Ми повинні охопити якби не тільки місто Тернопіль, а й районні центри, у загальному всю область. Розіслати листи всім головам територіальних об'єднаних громад, всім головам районних адміністрацій, також звернутися до міської влади для того, щоб максимально швидко і максимально ефективно провести цю акцію. Поки що це тільки початок, це такий от сьогодні буде початок цього проекту. Поки що розглядаємо, є дві школи, яких ми би хотіли, до яких би ми хотіли звернутися стосовно прохання перейменування їх, присвоєння їм почесних звань героїв АТО. І є дві вулиці, яких ми розглядаємо, але це ж треба погоджувати все рівно з міською владою, тому ми поки що підготовлюємо звернення.